Від революції у світі жіночого одягу до співпраці з нацистами. Засновниця цього бренду змінила і перевернула світ краси для жінок. І сьогодні я хочу з вами поговорити про ту частину цього бренду, яка відповідає саме за красу. Тобто ми сьогодні з вами поговоримо про декоративну, трошечки доглядову косметику Chanel і також про парфюми. Тому, якщо вам цікаво, то продовжуйте дивитись це відео. Але перед цим я, як завжди, попрошу вас поставити вподобайку. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Ну а я вас більше не затримую і поїхали! Тож, я майже впевнена, що ви чули про серію від Chanel під назвою Les Beige. Я не впевнена, що я кажу це правильно, точніше, я впевнена, що я кажу це неправильно, я не вчила французьку, сорі, але я говорю про ось ці продукти. І насправді це тоді була інновація, тому що вона фактично впровадила оцей clean girl makeup ще до того, як це зробила Гейлі Бібер, уявляєте? Тобто вона була трендсеттером ще до того, як цей тренд почався. І я по-доброму заздрю жінкам, які можуть користуватися настільки тонкими тональними основами. Я, на жаль, не можу таким похизуватися. В мене дуже активні почервоніння на обличчі, навіть коли немає ніяких запальних процесів. В мене просто така шкіра, вона дуже чутлива і вона здебільшого червона. Тому це взагалі не мій варіант. Я дуже довго дивилась на цей тон. Я, як і більше жінок, його хотіла, але чим більше я дивилась відгуків, тим більше я розуміла, що це просто водичка з мінімальною кількістю пігмента. І саме через це тону від Chanel в мене нема. Більше того, ще рік назад в мене не було нічого, окрім помад та парфюмів від Chanel. Це я пробувала, з цим я була знайома. Бренд якось, знаєте, можливо, десь для мене був занадто дорослим. І от зараз вони все ще залишаються в ось цій естетиці такого люксового, стриманого бренду. В них ніколи нема кричущих упаковок. Вони ніколи не орієнтуються на молоду аудиторію, як це, наприклад, робить Dior в своїх останніх запусках. Але разом з тим в них почали з'являтися цікаві продукти. Вони почали якось трошечки оновлюватись, якось трошечки йти в ногу з часом, да? І тому в мене з'явилось трошечки продуктів, і ми сьогодні з вами про них поговоримо, покажу вам деякі нові, і, можливо, ви зможете мені щось ще порадити, і я захочу придбати щось від Chanel, окрім того, що сьогодні покажу вам. Тому я хочу перейти до продукту, який мене просто в себе закохав, і це ось ця пудра. Я думаю, ви за неї чули, я теж за неї багато чого чула, але, чесно кажучи, я дуже сильно переймалася. І дарма. Тому що вона дуже класно навіть на моїй комбінованій шкірі працює. У мене зараз, бачите, підсвічуючий тон, такий жирненький, і ми зараз його легко заб'ємо цією пудрою. Вона мене закохала в себе тим, наскільки це тонюсенька текстура. До цього настільки дрібного помолу, настільки невагому, настільки вуальну пудру я знала лише розсипну від Hourglass. Але та пудра не тримає масну шкіру. Та пудра прекрасна для сухої, для нормальної, для вікової шкіри. Вона буквально вуальна. Ця пудра така сама. Вона така сама вуальна, але з маленьким але. Вона тримає і навіть за умов, що я наношу її пуховкою, а я ніколи не наношу пудри пуховкою, тому що для мене це заважко. Я не люблю оцей важкий ефект запудрений на шкірі. З цією пудрою цього ефекту нема навіть пуховкою. Я не знаю, як вони цього добилися, і більше того, я тут підпишу, але мені здається, що коли я дивилася склад, тут не було тальку. І це єдина пудра без тальку, після якої моя шкіра дійсно замотована і після якої дійсно тримається мій макіяж ще дуже довгий час. Тому що майже всі пудри без тальку, які я пробувала, всі пудри без тальку, крім цієї, вони не тримають. Вони буквально година і починається активне себове окремлення. І це в мене комбінована шкіра. Я не уявляю, що взагалі дівчатам з дуже масною шкірою робити, тому що такі пудри просто не здатні тримати. Але ця, повторюсь, це просто, я не знаю, як Chanel це зробили. Мені дуже сильно в ній подобається пуховка. Тут справді дуже хороша, зручна пуховка. Мені подобається в ній дозатор. Тут добре зроблений дозатор насправді. І за умов, що у вас плотно ще отак пуховка знаходиться,
якщо ви носите пудру з собою і ось так вона у вас перевернеться, вона не розсипається. Для мене це дуже важливо. Я маю дуже багато пудр, які розсипаються. І хоча я не ношу їх з собою, але вони можуть бути десь там в кейсі, вони можуть бути в тревел-чемодані, да? І коли я перевожу продукти, вони, звісно, можуть розсипатися. З цією пудрою такого нема. Ну і упаковка сама по собі мені теж насправді подобається. Мені в цілому імпонує ось цей мінімалізм Шанель. Я не знаю, чи знаєте ви, але Шанель же, власне, і, як мені здається, найбільше відома була тим, що саме вона казала, що в гардеробі кожної жінки має бути маленька чорна сукня. І от в мене таке відчуття, що люди, які розробляють її косметику, сприйняли цей заклик буквально, тому що і вся її косметика, вона дуже така лаконічна, вона в чорних флаконах з білими гравіюваннями. Це виглядає стримано, але, знаєте, так естетично. І тепер просто подивіться, ця половина в мене відматована, заблюрена, але при цьому нереально жива. Шкіра от просто... Твоя шкіра тільки краще. Для мене це саме головне у пудрі. Для мене пудра має тримати себум, але при цьому лежати так, щоб її не було видно. І от що стосується цієї пудри, то коли я її наношу пуховкою, вона ще може трошечки бути видима, але буквально півгодини, і вона всідається настільки, от знаєте, як ваша шкіра, що ви перестаєте її бачити, але вона все ще працює. І я б хотіла би зараз нанести ще якийсь бронзер, рум'янець, але перед цим відео, знаєте, я якось намагалася знайти цікаві рум'яна у Шанель, і чомусь я передивилася, і в цілому вони якось, застаріло ніби виглядають на фото, ніби трохи несучасно. Одним словом, вони не викликають у мене бажання їх купувати. Якщо я не права, дайте знати. Тому що, бачите, з пудрою я була абсолютно не права. Що стосується бронзеру, я дивилась на ось цей, я майже його купила, але просто потім сіла і зрозуміла, що в мене зараз розпакованих кремових бронзерів занадто багато. Треба хоча б якусь частину їх закінчити, і потім вже, якщо що, купити цей, просто не займатися цим, знаєте, марнотратством. Тому бронзер я поки що відклала. Я знаю, що він розкішний, і я впевнена, що він би мені сподобався, але ось такі от справи. Проте, в мене тут є палітра від Шанель. І це перша в моєму житті палітра від Шанель. Я до цього дивилася в сторону їх тіней, але їх тіні, я це бачила, і я це чула, що вони такі, знаєте, дуже вальні, дуже напівпрозорі. І, в принципі, якщо говорити в цілому про естетику бренду, про те, як з самого початку позиціонувалась косметика Шанель, то вони ніколи не заявляли про те, що от ми зробимо у вас інше обличчя. Повторюсь, навіть в епоху щільних тональних, Шанель вже почали випускати «Це я така красива». І було б дивно очікувати від їх тіней чогось занадто яскравого. Це такий дуже стриманий люкс. Я вчора їх сводчила, і їх треба прям дуже багато разів нашарувати, аби хоч щось було, знаєте. Дуже складно з них вижити багато кольору. І просто, щоб ви розуміли, про що я кажу, давайте я покажу вам сводчі. Ви бачите? Це все, що вони віддають. Але коли я побачила цю палітру, у мене було стійке відчуття, що це молодша сестра Nude Deep від Tom Ford. Просто подивіться. Якщо у вас є ця палітра, ви розумієте, про що я кажу. Але ту палітру від Tom Ford я не вважаю такою універсальною, як прийнято вважати серед слов'янок. Вона така, знаєте, доволі холодна, і, я не можу сказати, що вона пасує дуже багатьом. Тому ця палітра є вирогідність, що теж мені не дуже буде пасувати, так як я дівчинка така теплувата. Проте, якщо вона сьогодні мені не буде пасувати, то якщо ви холодненька, це буде корисно вам, тому що, можливо, вам вона буде пасувати. І якщо ви тепленька і вона мені не буде пасувати, то вам теж це буде корисно, бо я покажу, як холодні очі
обіграти, як зробити ось такі кольори, щоб вони працювали на вас. Ну і в цілому, щоб навіть холодні тіні вас прикрашали, якщо вони вас не прикрашають. І почати я хочу з того, що трошечки спробую підсилити колір, аби вам його було видно на камеру. І для цього нанесу тіні в стіку від Poppy Brown. Вони без кольору, вони такі просто тілесні, але я сподіваюся, що на них трошечки тіні від Chanel ляжуть більш видимо для вас, тому що камера завжди дуже багато кольору з'їдає. І тепер я хочу на пухнастий пензлик від Rephr набрати ось цей такий красивий рожевий. Але давайте спочатку знімемо наліпку зі скла, щоб я могла фарбуватись в цю палітру. Якось вона так наклеєна тут незручно, що до неї просто навіть не долізти. Вдалося. Ну як вдалося? Майже вдалося. О! Та що ж таке? О! І, до речі, ще момент, який мені не дуже сильно сподобався. Ну, крім того, що бачите ляпки, ну я на це не реагую, але якщо для вас це мінус, то це мінус. Мені не дуже подобається, як вона закривається. Вона доволі туго відкривається. І якщо у вас манікюр, шанс, що... О, бачите, шанс, що ви будете постійно обдирати, він якби дуже великий. Чому вони зажали маленький магніт, я не розумію, тому що, давайте будемо чесними, упаковка тут не сама дорога. Це хороший пластик, всередині хороше дзеркало, але, ну, розумієте, да? В будь-якому випадку повертаємось до палітри, я набираю на пухнастий пензлик від Rephr цей рожевий рефільчик, і подивіться, як вони пилять. І тепер хочу нанести його на всю мою повіку. Ну, от я вживу зараз майже нічого не бачу. На камеру теж не те, щоб дуже було видно. Давайте нашаруємо. Ну, по-перше, вони дуже холодні для мене. І ми зараз їх трошечки будемо адаптовувати. По-друге, ну, це дуже делікатні тіні. От настільки делікатні, що якщо не знаєте, що подарувати вашій віковій бабусі або мамі, подаруйте ці тіні, знаєте. Мені поки що навіть складно сказати, чи мені це подобається. Якось на свочах мені трошки більше це подобалось. І тепер буквально розповідаю, що ви можете зробити, якщо вам не пасують сірі тіні. Ну, по-перше, не беріть чисто сірі тіні. Тобто ви можете брати щось холоднувате, але не на сірій базі. Це перше. Друге, для того, щоб зараз макіяж очей зовсім по-іншому заграв, я буду в складку наносити теплі кольори, які пасують саме моїй зовнішності. От я знаю, що мені завжди пасує персик. От ті кольори, які вам завжди личать, просто нанесіть у складку, а холодні залиште лише на рухомій повіці. Тоді у вас цей перехід, він мінімізується. Ця фішка працює завжди. От просто берете будь-які ваші тіні і так адаптовуєте. Третє, що ви можете зробити, це зробити макіяж обличчя теплим. Вважалося, що якщо ви робите холодні очі, то все обличчя має бути холодним. Або якщо ви робите тепле, має бути теплим. Це величезний міф, який вже доведено, що не працює. Ну, ви, звісно, можете цього дотримуватись, але можна цілком гармонійно поєднувати холодні очі з теплим обличчям. І якщо ви зробите тепле обличчя, очі, знаєте, теж стануть трошечки менш такими чужими на вашому обличчі. Воно почне гармонійніше виглядати. Я ось тут фарбувалася тінями від Pet, і от там я саме цим і займалася. Я пропрацьовувала персиком складку, я наносила персикові рум'яна, і за рахунок цього обличчя ставало теплішим, а відповідно і очі починали зовсім по-іншому сприйматися. Також важливий момент, що якщо у вас будуть холодні очі, то краще зробити теплі губи, знову ж таки баланс, так? Ви трошечки адаптуєте це під себе. Ну і останнє, що ви можете зробити, і це те, що якщо ось такі сірі лілові відтінки, от тут саме в мене такий є
який точно синцем на мені буде лежати. От якщо ви хочете з такими кольорами погратися, краще будуйте їх такими, знаєте, більш контрастними, ці елементи. Вони мають бути більш чіткими, тому що чим більше буде оцієї тушовки, чим більше таких всяких переходів буде, тим гірше буде. А от якісь окремі елементи, якісь холодні лайнери, наприклад, щось таке, оце може набагато гармонійніше виглядати на більш теплих дівчатах. Ну і відповідно ви розумієте, да, все це працює і навпаки теж. Якщо вам щось тепле не пасує, ви робите те саме, тільки в зворотньому напрямку, що я щойно сказала. Сподіваюся, ви розумієте все, що я кажу. Якщо не розумієте, напишіть, поясню ще раз. Ну, а я на пухнастий пензлик набираю ось ці персикові рум'яна від Gucci і наношу їх у складоньку. Власне, через це я ще і не робила корекцію, бо я не знала, чи будуть ці тіні на мені холодними чи ні. Ну, я підозрювала, що вони будуть холодними, тому я з корекцією поки що тягнула. І тепер, коли я оформлю очі, я чітко буду знати, наскільки теплу корекцію для того, щоб гармонізувати обличчя, мені треба зробити. Чому я зупинилася ще на рум'янах? Тому що я потім буду використовувати їх, і в мене ще й макіяж буде більш цілісним виглядати. Тобто в мене складка буде відповідати корекції обличчя, і це буде ще більш гармонійно виглядати на мені. Ну а в цілому подивіться, наскільки одразу я стала виглядати привабливішою, як тільки пропрацювала складку. Тому ось такі вам поради, лайфхаки, користуйтесь. І це, до речі, мене про це просили дівчата в моєму телеграмі. Тому ось посилання, підписуйтесь, ви можете теж допомагати мені створювати контент, давати якісь запити або навпаки щось підказувати, і я це теж часто тестую по вашим пропозиціям. Тому буду рада вас там бачити. Ну і давайте повертатись до тіней. Тепер я візьму невеличкий бочонок від Refer і наберу ось цей такий самий світлий, його хочу нанести у кутик. Ну, так, якщо набивати, то дуже навіть симпатично, скажіть. Відтягую все це трошечки в складку. Пензликом, яким наносила рум'яна, підтушовую. Ну, ви самі бачите, да? Це такий не космос. У мене є відео з косметикою Chantecaille на каналі. Тут буде посилання. І от там я наносила в кутик, і одразу був такий бабах. Тобто там теж такий доволі дорослий люкс, але він більш сучасний. Chanel все ж таки це дуже якісні тіні, я зараз це бачу. Вони не осипаються, вони дуже делікатно лежать, і вони будуть дуже красиво лежати на дорослих очах, тому що вони супер дрібного помолу. Але це все ж таки, знаєте, якщо ви тіни маньяк, ну, вам це навряд чи сподобається. Ну і давайте візьму тепер ще плотно набитий пензлик і все ж таки спробую цей рожевий нашарувати на мою рухому повіку. 2 hours later. Ну що я вам можу сказати? Я думаю, ви по моєму виразу обличчя все розумієте, правда? Ну, давайте вже закінчимо все одно цей макіяж. Я хочу тепер на ще менший бочонок, це вже в мене Zoella, набрати, я навіть не знаю, тому що цей який фіолетовий, він такий прям дуже на мені синець може йти, а цей сірий недостатньо темний. Давайте все ж таки, мабуть, фіолетовий. І спробую ним пройтись вздовж війного ряду, трошечки затемнити, але щось мені підказує, що в мене це не вийде. Знаєте, що ще можна спробувати зробити? Якщо у вас тіні погано віддаються, ви завжди можете спробувати допомогти собі фікс-плюсом. Збризгуєте пензлик і потім набираєте тіні. Я не знаю, чи це спрацює з цією формулою, але давайте подивимось. Ну. Так. Давайте я вас просто зумну, щоб ви розуміли, чому я сміюсь. Скільки кольорів на очах ви в мене зараз бачите. Угу. Ну що, я за кадром нашаровувала, кольору не виявлялося. Я взяла олівчик від Chantecaille і трошечки, бачите, буквально війний ряд пропрацювала і вже набагато краще. Тобто складка пропрацьована, війний ряд пропрацьований і ніби вже такий макіяж навіть має місце бути
Але чесно, я очікувала набагато красивішого результату. Це прям, дуже посередньо. На сводчах це було набагато красивіше, коли вони мені прийшли і я їх посводчила. А це таке щось. Напишіть, як вам. Може, я помиляюсь, може це красиво, може мені просто під софтбоксами якось не так здається. Щось мені підказує, що це була перша і остання палітра від Chanel, яку я купила. І наступним продуктом у нас буде туш для вій. Я чула дуже багато хороших відгуків на цю туш, але для повної картини, якщо ви новенький, якщо не новенький, перемотайте трошки. У мене дуже короткі вії і такі, знаєте, невиразні. Тому я не ризикую ніколи купувати великі туші. І в цілому я туші змінюю кожні 2-3 місяці. Тому мені, в принципі, великі не потрібні, я не встигаю їх докористувати. Тому в мене тут ось така мініатюрка. І ми сьогодні з вами затестуємо, чи дійсно ця туш настільки легендарна, як про неї говорять. Я якось, знаєте, в цілому вважаю, що туші – це ті продукти, за які не варто переплачувати. З усіх люксових тушей, що я пробувала за своє життя, а їх там не один десяток, лише 2 я прям можу виокремити. Все інше, доволі посереднє. Але, можливо, вона стане 3-ю, хто знає, Бог любить 3-ю. Тому давайте перевіримо. Я підкручую війки і готова наносити цю туш. У нас тут силіконова щіточка, це я люблю. У мене ще Chanel Beauty чомусь асоціюється з Blair Waldorf. Якщо ви дивилися пліткарку, ви знаєте, хто це. Я прям пам'ятаю, наскільки ж в них, мабуть, там проплачена компанія була, тому що Blair користувалась тільки її косметикою, і дуже часто в кадрі прям логотип бренду з'являвся. В цілому, мені здається, Blair дійсно, якби була живою людиною, то чимось подібним вона б і користувалася. Це от мечиться з нею. Так, що я вам можу сказати? Вона не опустила кьорлер. Ви бачите, да? Вона кьорлер не опустила. Вона добре їх профарбувала. Ніде не склеїла. Жодну не склеїла. А щіточка в цілому зручна, але я все одно трошечки замазалась, але це ще може бути пов'язано з тим, що туш нова, і вона ще трошечки така жирненька. Я не можу сказати, що вона мені дуже довжини додала, але вона і не обрізала, як деякі бувають. Тому в цілому туш непогана, не найкраща, що я пробувала в моєму житті. Але, в принципі, подобається вона мені набагато більше за тіні. Давайте зробимо ось так. І ви зможете подивитися на мене з туші, без туші. Ось так я виглядаю, коли обидва ока нафарбовані, і мені вже не подобається, вона посипалась навіть в процесі нанесення. При тому, що вона не здається сухою. Не знаю, як завжди дам апдейт у себе в Телеграмі, а зараз хочу трошечки доклеїти вій, тому що у мене сьогодні макіяж очей такий, знаєте, взагалі мені не компліментарний. І вії ще в мене досі не відновились, деякі поломані. І я, аби врятувати трошки форму ока і зробити його більш компліментарним, все ж таки пару пучків додам, але ось так туш профарбувала. Я трошечки додала пучків, оформила обличчя, додала рум'янець, зовсім крапельку бронзера і, бачите, вже так більш гармонійно все на мені виглядає. Це саме те, про що я казала, можна обіграти навіть на теплих дівчатах, холодній тіні. Тому користуйтесь, сподіваюсь, вам було корисно. А я пропоную переходити до ще одного продукту, який разом з пудрою мене, знаєте, трошечки так наштовхнув на це відео, тому що в нього я теж закохалась. Я бачила у дуже багатьох колег його на підвищеній кваліфікації, і кожна була в захваті від нього. Я якось так, знаєте, теж ходила довкола цього хайлайтеру, як і довкола пудри, але врешті-решт придбала. Він може трошечки давати вам полосу, якщо ви його забагато нанесете. Але якщо ви будете наносити його делікатно, це неймовірний glow skin.
який не роз'їдає ніякі текстури, які під ним знаходяться сухі. Нічого. Але при цьому це ефект доглянутої, подивіться, такої ніжної, такої жіночної шкіри. Ну, я просто тащусь. Тут є такі більш дрібні частки і такі трошечки більш великі блискітки, але виглядає це ну супер природньо. І я ще інколи, коли наношу цей хайлайтер, можу набрати його ось так на пензлик і додати ось тут у куточки, аби макіяж об'єднати. Тоді бліки тут і бліки тут у вас однакові, і макіяж виглядає, знаєте, таким більш цілісним. Подивіться, яка краса. Неймовірно просто. Я обожнюю цей хайлайтер. Ну і наступний продукт, це який, мені здається, ведуться найбільші баталії, тому що я ніколи ще не чула, щоб він когось залишив, знаєте, так осторонь. Завжди люди сперечаються, чи це легенда, чи це щось жахливе. І це бальзамна помада від Coco Chanel у відтінку Boy. Насправді ця помада не просто так культова. По-перше, вона названа на честь кохання усього життя Коко, який, на жаль, загинув. Його прізвисько було Boy. І от він зіграв, знаєте, мені здається, ключову взагалі роль і в тому, якою була естетика Шанель в її дизайнерстві, а також, як мені здається, Артур Бой став ключовою персоною успіху Шанель, тому що саме він допомагав їй фінансово, коли вона відкривала свої перші бутіки. Але, по суті, як мені здається, він і надихнув на оцей, знаєте, на революцію. Тому що Шанель свого часу була дійсно революційною. Коли жінок вдягали у вузькі корсети, це був перший дизайнер, який сказав, вам треба носити брюки. І ось цей Артур Кейпл, у якого було прізвисько Бой, да, це було його прізвисько. І саме на його честь названа ця помада, легендарні сумки і ще багато чого, тому що він відігравав ключову роль, ще раз повторюсь, у житті Шанель, але саме він ще і надихнув її на оцю революцію у одязі, тому що він був англійським аристократом, і саме з його гардеробу вона тоді запозичила і твіт, і трикотаж, і якісь такі елементи, знаєте, які були непритаманні для жіночої моди, але які сьогодні є в тому числі символами жіночності. І от якщо ми говоримо за цю помаду, вона теж, знаєте, така, на мій смак, трошечки андрогенна, тому що це не якийсь там суперніжний рожевий нюд, як моє плаття зараз, да, до якого ми звикли в класичному сенсі, але це все ще дуже такий, на мій смак, сексуальний і універсальний варіант, просто за умов, що ви його обіграєте. Так, це абсолютно не самостійний продукт, подивіться, він буде вибілювати майже усі губи, дуже маленькій кількості людей цей продукт підходить без додаткових якихось олівчиків. Але який би олівчик ви не взяли, який би макіяж у вас не був, ця помада завжди створить соковиті, сексуальні губи. І саме тому я вважаю цей продукт дійсно культовим. Не лише тому, що він присвячений коханню всього життя Шанель, а й тому, що цей продукт – це щось таке, знаєте, теж в естетиці Шанель, щось таке проміжне, щось таке і жіноче, і чоловіче одночасно. І я, як ви вже зрозуміли, відношусь до першої категорії людей, яка обожнює цю помаду, і хочу сьогодні вам її продемонструвати. І тепер олівчиком від Makeup Forever у 606 номері я трошечки заповнюю свій контур. А цю неймовірну помаду наношу всередину. І подивіться, яка красота. Кожен раз, коли я не знаю, які губи зробити, я беру цю помаду, беру будь-який олівець, і завжди це нюд, який підходить під усе. І завершити цей образ я хочу парфюмом від Chanel. Я його люблю, але, як бачите, це не самий мій улюблений парфюм. Я ним користуюсь виключно в холодну пору року, або якщо це щось таке, знаєте, більш літнє,
то виключно на вечірній вихід, на такий навіть нічний вихід, я б сказала, кудись там ввечері в ресторан, тому що він такий важкий насправді, але жіночний. Вставлю вам тут піраміду. Проте, я думаю, що дуже багато з вас знають, наскільки парфюмерний дом Шанель є насправді культовим. І, мені здається, зробила його культовим саме Мерлін Монро, коли вона сказала, що відправляється спати, маючи на своєму тілі лише декілька крапель Шанель номер 5. Після цього це була перша, мені здається, в світі інфлюєнсінгова реклама. Без, звісно, що реклами, Шанель за це не платили, але парфюм став sold-out і номер 1 у світі. Однак, в цієї всієї історії є і більш темна сторона, тому що під час нацистської окупації Коко Шанель співпрацювала з нацистами. Вона зустрічалась з одним з офіцерів, і істориками доведено, що вона хотіла скористатися ось цими антиєврейськими настроями і навіть зайняти парфюмерну нішу у Франції. Тому такий от вам не дуже приємний факт з історії цього бренду. І я, до речі, зараз готую ще макіяж косметикою Prada, і там теж, знаєте, я трошечки в шоці була, коли капнула в історію. Таке відчуття, що у кожного великого модного будинку є свої скелети в шкафу. Але про Prada поговоримо вже в відео про Prada, тому підписуйтесь, буде багато ще цікавих тем. Тож, ось такий макіяж за допомогою косметики від Шанель у мене вийшов. І давайте поговоримо трошечки детальніше про всі ці продукти. І першою в нас була пудра. Я обожнюю цю пудру, ну просто подивіться на цю шкіру, це фантастична пудра. Якщо ви ще її не пробували, я вам її від щирого серця можу радити, тому що вона настільки тонко і вуально лежить, що це просто фантастика. В 26-му вона точно війде в фаворити, 26-й тільки почався, а я вже це знаю, уявляєте? Наступний продукт – це ось ці тіні, 302 номер. І насправді, повторюся, в мене, коли я дивлюсь цю палітру, стійке відчуття, що це молодша сестра Tom Ford. От якщо для вас Tom Ford занадто яскравий, то цей більш скромний варіант. Я от сьогодні нашаровувала і Fix Plus, всім ви бачили. Ну, вони такі прям тонкі-тонкі. На мій смак, ну це трошечки все ж таки занадто тонка і занадто напівпрозора текстура. Я вважаю, що в люксових тіней має все ж таки бути якась тенденція до нашарування, до проявлення пігменту, тому що, наприклад, тим самим Діором ви можете добитись хоч якоїсь інтенсивності кольору, і кольори між собою відрізняються. Тут, ну, я б так не сказала. Тому для мене це скоріш ні, ніж так, але все залежить від ваших потреб. Можливо, ви зараз дивитесь на мене і думаєте, боже, який неймовірний макіяж очей. І якщо ви так думаєте, то хто я така, щоб вам сказати, що вам це не треба? Значить, вам це треба. Наступним продуктом в нас була туш. Я вам тут вставлю, як виглядає повнорозмір. Я дуже багато чого хорошого чула на цю туш. І ви бачили, як тільки я її почала наносити, я навіть сказала, що вона нічого така. В цілому вона непогано профарбувала. У світі останніх тушей, які я пробувала, це одна з небагатьох, які мені сподобались. Але я вже декілька разів, поки закінчувала цей макіяж, прибирала осипання. Я її сьогодні тільки розпакувала. Я буквально поки фарбувала друге око, в мене перше вже посипалось. Ну, якщо у вас є ця туш, напишіть мені. Ну, щось мені підказує, що навіть якби це був бюджет, ми всі почали плюватися і казати, що це вона так сипеться. Ну, якось питаннячко в мене є до цієї туші, враховуючи її ціну. Хайлайтер. Ну, це прекрасно, ну просто подивіться. Це дуже красивий, це дуже делікатний хайлайтер. Да, ним можна зробити погано. Да, якщо ви зробите ось так, то у вас і все, що було під ним, роз'їсться, і буде такий смалений млинець на щоці і так далі. Але от якщо наносити, як я нанесла, є оця липкість, але це така липкість, знаєте, ну просто не зафіксованої косметики.
Тобто це не те, що прямо у вас буде відбиватися, прилипати, якщо потрапить волосся, якось розноситись. Ні. Дуже таке ледь-ледь липке, більше навіть до фіксуючогося продукту, але він не фіксується. Тому якщо ви його наносите таким дуже тонким шаром, то він абсолютно ніякого дискомфорту в житті не приносить. Я вже з ним ходила і не раз, і не було ніяких проблем. Я в повному захваті від цих стіків хайлайтерів. Я вважаю, що це одні з найкращих ось таких от кремових продуктів, які є на ринку. І, до речі, я якось вам знімала макіяж Ніни Парк, і в тому відео казала, що мені здається, що вона користується такими хайлайтерами. І буквально на наступний день Ніна викладала відео після того, як я зняла, і вона використовувала саме цей хайлайтер. Тому, да, бачите, навіть світові візажисти люблять цей хайлайтер, і я не виключення, мені він дуже подобається. Також я зараз глянула і згадала, в мене тут лежить ось така мініатюрка крему для очей. Це мені клали до замовлення, і до цього в мене теж в такому невеличкому форматі ще був крем для обличчя. І от догляд я взагалі не оцінила від цього бренду. Крем, який для обличчя був, я не побачила, щоб він взагалі щось робив. Тобто це таке, знаєте, базовий мінімум, от базове мінімальне зволоження і все. Я не бачила, щоб він прям якось напитував шкіру, щоб він якось, просто, от знаєте, як Нівея, тільки з різницею в ціні. Ось цей крем для очей ще гірший, тому що зазвичай, щоб намазати зону під очима, мені достатньо видавити ось таку горошинку, і я її розношу ось так повністю по всьому оку. Всі інші крема, принаймні, мені вистачає в такій кількості. Цей мені треба видавити прям багато, і все одно мені недостатньо зволоження, все одно він складно тягнеться, складно йде, і, не знаю. Можливо, я не в тій категорії людей, яким це підходить, але я вирішила, що я косметику доглядову від Chanel пробувати більше не хочу. Я взагалі не бачу від неї ніякого сенсу, хоча я чула багато хороших відгуків на їх крем для рук. Якщо маєте, дайте, будь ласка, зворотній зв'язок, я щось мені не то. І, звичайно, легендарна бальзамна помада, там насправді в них дуже багато різних кольорів, але от якщо говорити не за колір, а говорити за формулу, це неймовірно комфортна бальзамна помада. Вона прям тануча, ви нею доторкаєтесь і ви відчуваєте, як вона тане. Вона дуже приємна на губах, вона ніколи нікуди не западає, не підкреслює, не сушить. Губи відчуваються зволоженими з нею. Я люблю цю помаду, і, звісно, я люблю цей колір, я думаю, ви вже зрозуміли. Напишіть, що думаєте ви, як вам макіяж, пасує він мені, не пасує, чи мечиться він з моєю особистістю на ваш смак, тому що мені здається, що да, мечиться, я б так могла вийти в світ. Мені здається, що це макіяж, який мене прикрашає, а естетика все ж таки, якщо ми говоримо саме за Chanel Beauty, то вона саме про те, щоб підкреслювати ваші сильні сторони, а не малювати щось з нуля. Я дякую вам за перегляд цього відео. Побачимось в наступних відео на моєму каналі. Па-па!